Ця молода симпатична жінка кілька місяців тому начебто опинилася у справжньому фільмі жахів. Я сиділа за ноутбуком. Потім мені послышалось, що от на кухні хтось мене зове. Мама, мама, мама. Нікого не було вдома. Зараз український екстрасенс Сергій Гончаров намагається розібратися у причинах цих незрозумілих явищ. Причина. Причина вся в любовном треугольнике. То есть есть женщина какая-то, которая сделала магию на вас, на вашу семью. В каком смысле? Це просто не вкладається в голові. Невже хтось навмисно за допомогою магії позбавив маленьку Вероніку життя? Розповісти про це докладніше бойовий маг з Маріуполя, на жаль, не зміг. Ну, я настраивался на девочку, на потусторонний мир, скажем так, чтобы поговорить с духами. Но астрально вмешалась сущность. То есть я такого еще не встречал никогда. Это не дух, какая-то сущность, не энергоструктура. А на майданчику тим часом інший учасник з України Іван Дригало. Це не пов'язано з вами особисто. Я бачу, що це більше зв'язано з вашою мамою. Що має на увазі екстрасенс? До смерті дівчинки причетна її рідна бабуся? Але як таке може бути? Йде картинка, як вона каже вам слова. Якщо ти не зробиш те, що я тобі раджу, може статися якесь горе. Можливо, це період, коли були вагітною. Честно говоря, это моя боль была. Ну, как бы мама, да, она мне говорила, что родишь больного ребенка. Мати Ірини хвилювалася за здоров'я дочки. І хотіла, аби та залишила роботу і берегла себе. Ось і пригрозила їй народженням хворої дитини. Але невже це слово, що було сказано з опалу, набуло реальної сили? І як це пов'язано із тим кошмаром, що зараз відбувається у житті жінки? Чому вона та її рідні чують дитячий голос із потобіччя? Під час роботи я відчув, що бабуся вона може передбачати смерті. Сни якісь їй сняться, речі. Що хтось умре. Реально хтось умирає. Вже котрий рік поспіль перед кожною смертю в родині матері Ірини сниться сон. Родич, який скоро має померти, стукає у вікно, махає рукою на прощання і йде у темряву. Виявляється, такий самий сон вона побачила ще до народження Вероніки. І саме тому попередила доньку, що дівчинка помре. Чувство шоку, жити не хотілося. Але яка невідома сила відібрала у матері дитину? Дівчинка хоче сказати вам, що сила, яка забрала її на той світ, прийшла із цвинтаря. Це, мабуть, дух мертвої людини. І він дуже злий. Про кого говорить екстрасенс? Що це за дух? І чому він забрав дитину? Його спокій порушили. І це зробив ваш дуже близький родич. Я відчуваю, що він доглядав за якимись могилами. Можливо, це ваш батько. Мой отец делал оградки, делал кресты. Они у нас даже во дворе лежали, он очень многим делал. Ну, газосварщик был, он варил их, красил и устанавливал на кладбище. Батько Ірини заробляв на життя куванням цвинтарних огорож і хрестів. Його майстерня знаходилася у будинку. Та як це стосується духа складовища? Вашому батькові принесли надгробну плиту з цвинтаря. Потрібно було перебити ім'я, бо воно стерлося від часу. Він перебив його, але допустив помилку у букві. І той, хто спочивав під цією плитою, дуже розізлився. Він прийшов у ваш будинок і вирішив помститися. Дівчинка була найслабшою і саме тому постраждала. Ми не знаємо цієї правди, тому що це було давно, і ми на цьому не зациклювалися. Але навіть якщо це правда, чому дух так довго чекав на помсту?
Чому прийшов до будинку свого кривдника через стільки років? Можливо, справа все ж таки в чомусь іншому. Дитина приходить до вас, щоб попередити. Вам загрожує смертельна небезпека. Це буквально 4 дні назад було. Чуть не попала під машину. Я, виходить, вийшла з маршрутки і, виходить, ззаді їхала, ну, якби, машина на великій скорості. Буквально долі секунди. Мені здається, загроза вашому життю якось пов'язана з вашим батьком. Я бачу, він був дуже агресивною людиною. Усе ваше дитинство минуло в постійному страху. Я ще коли отець був жив. Це вже дуже давненько, ще я маленька була, літ 7-8, мабуть, була. Він не раз брав нож і з ножом бігав. Кидався, бувало. Був ще теж такий момент, коли він маму реально давив. Ще б доля секунди. Він взяв утюг у нас в моїй кімнаті на полу. Після цього я його, пам'ятаю, аж по голові сильно била. Він кривдив вас ще за життя, а зараз намагається нашкодити і після смерті. Можливо, саме він забрав онуку до себе, а зараз намагається зробити те саме з вами. Це дуже важко слухати. То що ж відбувається з цією жінкою? Чому її життю загрожує небезпека? І як пояснити те, що вона чує голос померлої доньки? Для екстрасенсів це поки що загадка. На жаль, наступний учасник прояснити ситуацію також не зміг. Не знаю, померла вона спокійно. Ну, вона не мучилася, це я точно знаю. Вона родиться знову. І у вас. Як не странно це звучить, можете мені вірити. Я не заставляю вас. Через пару лет ви убедитесь. І на этот раз уже все буде хорошо. А на знімальний майданчик виходить росіянка Еліна Гофман. На відміну від попереднього учасника, їй одразу вдається вийти на контакт із духом дівчинки. Я слышу її голос. Вона мені сказала: "Візьми її за руку і пойди з нею от вокруг дому. Можна я вас візьму за руку і пойду вокруг дому?" Ясновидиця прямує до входу в будинок. І тут чомусь зупиняється. От этого дома веет смертью. Этот дом прям как гроб, я в него вообще не пойду. По дому как вот кровь стекает, я там упаду. Мне там будет плохо. Вот здесь я вижу петлю. Пожилой мужчина, старше по роду. Так, это дедушка, по-моему. Он говорит: заходи в гости, если хочешь на тот свет. Уж извините, пожалуйста. Ну, дедушка здесь повесился. Як з'ясувалося, понад 20 років тому у цій хаті повісився дідусь Ірини. Веселун і балагур. Чоловік був у самому розквіті сил. Як раптом, ні з того, ні з сього, наклав на себе руки. У мене серце починає боліти. Я хочу до цього дому підійти. Здесь умер твій папа. Да, папа, навіть таким голосом. Ой. Он мог так сказать, вот именно вот эта интонация. Да, он сел, а потом понял, что ему уже настолько ничего не хочет, что взял и повесился. Це справжнє жахіття. Коли Ірина ще була студенткою, саме на цьому місці, де зараз стоїть ясновидиця з Росії, повісився її батько. Повішеним його знайшла мати. Причина самогубства знову невідома. Він сам з собою це зробив. Він говорить, що сам? У це важко повірити. Два вішальники в одній родині. І обидва пішли з життя без видимої на те причини. Що це? Страшний збіг обставин? Чи між смертями існує якийсь містичний зв'язок? Дід, так сказати, ну там все-таки я бачу, що він за собою потягнув свого сина. Коли дідушка повісився, Федор, вона взяла цю воду, мертва вода, яку потрібно десь закапувати, от, щоб взагалі чоловік туди не вступав. Вона взяла просто через порог і лінула, і все. А отець якраз йшов і вступив у неї. Виходить, батько Ірини помер через те, що ступив у мертву воду. Яка ж тоді причина самогубства діда?
І як це стосується головного запитання – раптової смерті маленької дівчинки? І чому її мама чує дивний дитячий голос із потойбіччя? Дело все в том, что я давно работаю с мертвыми. Я вам хочу сказать, у вас в семье по роду тянется веревка. И эта веревка тянет за собой людей. У вас в семье смертей много. Крім діда і батька, що повісилися з невідомих причин, у сім'ї були і інші загадкові смерті. У маминих сестер умерла по ребенку теж. Получается, у тети Нины умер сын, и у тети Тани умер сын. Игорь сел сам на лавочку и умер, а Серегу в какой-то квартире убили. По голове дали. Но сейчас с мужской линии это перекинулось на женскую. И будут уходить именно девочки. У моей сестры тоже, у нее третий ребенок, девочка тоже умерла. Це просто не укладається в голові. 8 років тому, 13 листопада, двоюрідна сестра Ірини народила дівчинку. Пологи пройшли добре, але вже за кілька годин лікарі принесли матері мертву дитину. Що странного? Просто причини смерті, як би, не хочуть. Діагноз лікарів – синдром раптової смерті немовлят. У новонародженої дівчинки з незрозумілих причин зупинилося серце. Ця смерть у сім'ї вже 6-та. Але чому у родині один за одним помирають дорослі та діти? Здесь находиться невозможно. Здесь просто вот дышит смертью все, понимаете? Здесь вот прямо пропитано все ею. Здесь просто открыт канал на тот свет. У це не хочеться вірити. Російська ясновидиця говорить надто моторошні речі. Могут там ломаться, могут включаться и выключаться телевизоры даже, могут включаться и выключаться радио, может сам собой загораться огонь, могут падать вещи. Понимаете? У нас жили квартиранты, семья, женщина. И она мне говорит, странно, вот у вас сервизы стоят, да, и мы их не трогали, но они почему-то падают. В этом доме постоянно какие-то звуки, шорохи какие-то. Во-первых, шаги. Во-вторых, потом дом, как бы, как сказать, даже вот трещит. Лежишь и слышно др. Вот как вот, знаете, вот батарея др, как стучит кто-то. Там страшно, иначе и гули, и стоны, и вои, что-то такое там незрозуміле. Неймовірно і страшно. Невже в цьому будинку справді знаходиться якась аномальна зона, яку ясновидці називають порталом на той світ? І саме він забирає мешканців оселі. Але ж новонароджена донька сестри Ірини та її загиблі двоюрідні брати ніколи не проживали в цьому будинку. Извините, можна я вже, чесно говоря, пойду, тому що мені просто плохо, я дуже хочу вийти. Але чому в родині помирають люди? І чому дивний дитячий голос переслідує молоду жінку, де б вона не знаходилася? І свічка потухла. Ну, це означає те, що не зовсім все тут добре, в домі. А можна вашу руку? Ребенка вы пытались крестить, но у вас не получалось. Да, не получалось. Постоянно как-то что-то. Все, почему-то все мешало. Вот собрались, и как какое-нибудь событие такое, что не смогли пойти. Да, собрались, были похороны. У моей сестры мужа отец умер. Христини призначили на п'ятницю. Проте у зв'язку зі смертю родича їх довелося відмінити. Обряд перенесли на вівторок. Однак на наступному тижні померла тітка Ірини. І тільки з третьої спроби Вероніку таки охрестили. Покрестити ви її, звісно, покрестили. Ну там ще щось произошло. Крестини пройшли, звісно, теж дуже страшно. Ребенок, коли його опускали в воду, немножко замер. Затаїла дихання і спугалася, що як ребенок задохнется. И она не молчит, не плачет. Священник как-то, я помню его руку, он и даже начал как-то вот тормошить. И она тут раз заплакала. До того ж, наступного дня натильный хрестик Вероніки просто кудись зник. Мы его не нашли, мы все перерыли. Все вещи перестирали, перемыли, и нигде его нет. Ничего мы не выбрасывали даже. Неймовірно. Що б це могло означати? І як це пов'язано з дивним дитячим голосом, що доводить жінку до божевілля? У вас є сестра.
И вы с ней похожи. И она недалеко. Она рядом живет. Справді, у сусідньому будинку живе двоюрідна сестра нашої героїні. Її теж звуть Ірина. І, як би, вона у вас, знаєте, от як дзеркальне отражение. Буквально недавно з нею як-то розмовляли, я говорю, у тебе взрослий син, у мене взрослий син, ти з мужем не живеш, як би я не живу, ти одна, я одна. Отці теж не своєю смертю умерли. У Іри отець теж умер буквально напротив своего дома, его машина сбила. У нее есть ребенок, но ребенок больше, побольше уже. Ребенок больной тоже. И причем родился, наверное, такой. У сестры Ирины двое сынів. 18-річний Дмитро та 7-річний Ілля. Молодший – головна турбота батьків. Адже він, так само, як і донька Ірини, з'явився на світ з дуже важкою та рідкісною хворобою. Хлопчик не розвивається, не розмовляє і не ходить. Він навіть самостійно не може встати з ліжечка. Ребенок находится на препаратах, которые мы выписываем. Он постоянно плачет, он не сидит, он не лежит. Он сам не кушает, он сам не ходит в туалет. Важко навіть уявити, через що день у день доводиться проходити цій жінці. Але чому обом сестрам судилися такі важкі і схожі страждання? Ви в домі, скоріше всього, знаходили якісь підклади. Хтось, вот, знаєте, хотів зробити плохо, хотів навести якусь порчу, прокляття. Мама вийшла, виходить, за двор, или сусідка її позвала, говорить, посмотри, що у тебе ззаді вдома стоїть. Мама вийшла, посмотрела, вінок, це не наш. Вона його забрала і себе на огороді спалила. Подклад, который мы обнаружили, когда у моего отца убила машина, на чердаке мы нашли мою фотографию, перевязанную волосами. Жінки кажуть, скільки себе пам'ятають, час від часу знаходять на подвір'ї дивні речі. Раніше до цього ставилися скептично, але коли побачили вінок із кладовища, по-справжньому вжахнулися. Хто це робить? Є жінка, але я не буду говорить, кто это. Есть женщина, которая, ну, я бы сказала, не хочет вашего счастья. Как сестре вашей, так и вам. Після цих слів ясновидиця хутко залишила майданчик. І говорити, хто саме здійснює негативні магічні впливи на сестер, навідріз відмовилася. У мене звучить, знаєте, от вашим язиком звучить пороблено, пороблено. От це що, як це пороблено? Це зроблено же? Я вижу бабульку. Бабулька такая, знаете, вот годов как за 60. Она славянской внешностью, но она смугленькая. Сидит у себя в дому. Вот у нее стол типа такого рабочего. И вот такой, как моток ниток. Я вижу, вот она вот так втыкает почему-то, как спица почему-то. Это вот что-то делают. Сейчас я посмотрю. Вражда. Слово идет. Вражда. С кем? Ирина, возможно зайти как в дом? Чтобы немножечко там на місці, немножечко ще розібратися, щоб енергетику аж зчитати. Да, можна. Салават Мангалієв – єдиний, хто сьогодні наважився увійти до будинку. Чи зможе він пролити світло на цю дивну містичну історію? І збагнути, у чому ж причина раптової смерті двомісячної Вероніки та інших членів родини? Во-первых, це родове гніздо ваше. Здесь жили ваші отцы, матери, бабушки, дедушки, наверное, даже несколько поколений. У меня чисто символически оно выходит на моем экране, как птичье гнездо, и сверху паутина. Паутина – это всегда символ каких-то интриг. Это символ того, что, так скажем, народ что-то положено. И я вижу там яйца такие маленькие, и там как будто замершие птенцы. Здесь достаточно тяжело находиться, потому что атмосфера такая гнетущая. А можна мені присісти, щоб мені зараз вдруг не упасти? Тому що я можу зараз просто грохнутися. Ясновидець уже не перший, у кого сьогодні погане самопочуття. Схоже, енергетику будинку йому витримати і справді важко. Ми думали, що він не зможе продовжити випробування. Аж раптом... Це знак. Ой, Боже. Це просто неймовірно. Пташка з'явилася на знімальному майданчику, наче ні звідки. Усі вікна та двері у будинку були зачинені. Коли людина вмирає, він іноді може приходити, коли його зовуть.
Иногда на тонком уровне, в плане души, так скажем. Это может быть просто как душа маленькой девочки. Відбувається щось незрозуміле. Техніка виходить з ладу та відмовляється працювати. Щойно нам вдалося продовжити зйомку, як з полиці упала ікона. Души, они могут иногда как материализовываться на короткий момент. Я на таком пограничном уровне, как на границе между двух миров стою. Поэтому через меня эти души могут приходить. В этот раз прилетела птичка. Маленькая птичка – это как душа этой девочки. Мы просто выпустили ее вместе, эту душу отпустили, что лети и живи дальше. Мы сейчас тебя отпустим. А можно, Ирина, открыть окно? Справжнє диво! Птах, що з'явився ні звідки. За всю історію битви таке трапилося лише один раз. Переможниця п'ятого сезону Жанна Шулакова викликала дух загиблої дівчинки. І під час її роботи також з'явилася пташка. Невже це і справді душа Вероніки? Чи вдалося ясновидцю з нею поспілкуватися та отримати якусь інформацію? Я чомусь бачу, знаєте, от як забор. И как будто вот бабушка ругается через забор, переругивается, как будто как скандал какой-то был. Наверное, это еще в те года еще было. Ну, это две сестры, баба Параска и баба Наталка. Они ругались там. Екстрасенсові вдалося відчути події, що відбувалися кілька десятиліть тому, коли в цьому будинку жила бабуся Ірини, а в сусідньому – її сестра. За словами родичів і сусідів, жінки справді постійно сварилися. Але яке це має відношення до такої кількості смертей в роду? І до того незрозумілого дитячого голосу, який чує в будинку Ірина та її родичі. Бабушка ругалась, сестра родна, за землю. Никак поделить землю не могли. Межа, знаете, где больше межа, где меньше, кто больше забрал. Они там конфликтили, это такие пустяковые были. Та кричала, что ты не туда влезла, та кричала, что ты на мою влезла. Тут такие проклёны были, что кошмар. Я говорю, она же ваша родная сестра, ну разве так можно? Да, это была вражда, это была именно ссора и вражда между близкими людьми. И люди воспользовались именно услугами чорних колдуній для того, щоб навредити. У це не сила повірити. Тобто підклади – справа рук членів однієї родини? Невже рідні люди могли так сильно ненавидіти один одного? І в цій ворожнечі не погребували навіть вдатися до магії. Іноді вражда сусідів, вражда близьких людей, вона приводить к большим проблемам, которые расхлебывают, так скажем, несколько даже поколений. Когда родственники проклинают друг друга, это очень тяжелый случай, это буквально самое худшее, что может быть. Такий висновок екстрасенса – неабияке потрясіння для нашої героїні. І її можна зрозуміти. У сім'ї один за одним помирають люди. 6 смертей. З життя йдуть невинні діти. Немовлята. І виною всьому ненависть у родині. У це дуже важко повірити. Але чому голос загиблої Вероніки навіть після її смерті все ще лунає у будинку? Смотрите на мене і думайте в основному зараз о ній, іменно о ній. Вспоминайте яркие моменты, постарайтесь вспомнить яркие моменты. То, что надо, она нам покажет. И я вижу у вас почему-то ребенок очень слабый, очень. Рожденный ребенок был слабым. И вот я не знаю, такое нельзя говорить, но вот как в принципе, на самом деле его не должно было быть. Вот знаете как? Когда родители хотят иметь очень детей, да, они, у них не получается, и они их вымаливают, да, у Бога. Вот я вижу, как вот, вы знаете, вы, это вымаленный ребенок. Давайте не будем больше. Вы правильно сказали, да. Після народження старшого сина Ірина упродовж 15 років не могла завагітніти. Щодня вона прокидалася і засинала, благаючи Бога про дитину. Дайте мне, пожалуйста, вещи ее, скажу.
Я держу, так я их могу отпустить, и они исчезнут. И больше их не будет. Это как понять? Она как родилась, она ступила, ну, как ножкой на землю, почувствовала вот этот мир, да? И все. И пыль как прошлась, и замелось этот шаг. Вот просто из памяти не стирается, но пропадает. Вообще вот об этой девочке, вот, может, фотография вот еще, они будут как, ну вот понимаете, исчезать. Точечка не пропадает, да, исчезать? Да, исчезать, они будут исчезать. Она пропадает, у меня тоже были такие вот мысли, она как исчезает, вот, уходит. Це неймовірно. Проте після смерті Вероніки усі її фотографії, надруковані і ті, що збереглися на комп'ютері, зникли. Ми вдома тут все перерили. Ніхто забрати не мог. Містика. Іншого пояснення немає. Куди зникли фотографії дівчинки? Я не знаю, як це сказати. Сказати, от мені от так от показують і кажуть, ну, що от ангели замітають сліди. Вот так мне говорят. Вот как ангел-хранитель послан, да, и они как на земле не живут. Они на земле не живут, а они как... Вам нехорошо? Нормально. Зубы просто, челюсти сводят. Вот. Какой-то холодно, знаете, вот эффект такой. Вот. Да, она ангел. Ну, то есть вот она была послана Господом Богом. Он посланным идет ребенок это для какой-то вот своей вот какой-то миссии, как избавление вот от чего-то такого плохого в вашей семье. И вот я спрашиваю, чего я у вас вижу гробы мужчин сначала, женщин, и потом вот ребенок. И ребенок идет как это... Последним, как вот этим, ну вот последним гробом. У вас, у родных, да, близких вам людей, вообще из жизни бардак. Вы все какие-то несчастливые, понимаете? И вы друг другу посылаете, вот как посылаете друг другу вот проклятие. И ребенок вот этот, когда родился, он вот это все нехорошее, все плохое на самом деле забрал у вас. Я вот так это вижу, понимаете? Хорошо, а вот эти вот голоса... Видите? Ну, я несколько раз слышала «мама, мама». Просто вот когда она говорит «мама», вы не переживали на самом деле. Ведь она будет вас оберегать и хранить. Вот как она пришла в этот мир ангелом-хранителем, так и останется для вас. У вас будут дети. И вот тогда она будет помогать и оберегать ваших детишек, вас саму. У вас должна сейчас быть не боль на душе, а на самом деле, ну, радость. Тебе радость то, что я хочу. Ну, спасибо большое. Увесь день ясновидці намагалися розібратися із цією дивною містичною історією. Це просто немислимо. Проте, якщо вірити словам екстрасенсів, предки Ірини за допомогою магії почали руйнувати власну родину. І один за одним у сім'ї стали помирати люди. Но Бог послал на землю ангела, эту маленькую девочку, которая своей ранней смертью, своими страданиями искупила грехи своего рода и прекратила череду смертей в этой семье. Ангел выполнил свою миссию и ушел на небо. Единственное, что ему оставалось сделать на нашей земле, это охранять свою мать даже после смерти. И именно об этом он и пытался нам сообщить. Мы живем в мире, где очень много ненависти и злобы. И единственное, что нас защищает, это семья. Поэтому ни в коем случае нельзя ссориться с близкими людьми и тем более желать им плохого. Любое сказанное сгоряча слово на деле может повлечь за собой очень серьезные последствия. У меня просто вот улыбка, она сама из меня исходит. Даже не знаю почему. Насколько мне так тяжело было. А сейчас вот как-то вот легко стало. И большое спасибо экстрасенсам. Мне действительно легче стало, намного легче. Диларам, мне кажется, она была самой сильной в этом испытании, потому что она, сумев рассказать правду, успокоила маму. Мене найбільше вразила Еліна Гофман. Вона увійшла у контакт з духом батька.
очень трудно женщине почувствовать дух мужчины. Мы легче чувствуем духи женщин. Но подожди, Алена, эта женщина в очень тяжелом эмоциональном состоянии. И тут ей говорят, тут течет кровь, здесь петля. Мне кажется, что в этом смысле экстрасенсы, как врачи, они, прежде чем что-то говорить, они должны подумать о том, как это отразится. Они, как врачи, должны, как по мне, говорить правду. Правильный и правдивый диагноз. Хто стане найсильнішим екстрасенсом тижня? А кому доведеться сьогодні залишити проєкт? А у мене почему-то встал образ Інгвара Ельворона. Я думаю, що це буде Салават. Він занадто самовпевнений. Український бойовий маг Гончаров. Мої вітання, панове. Вже дуже скоро ми станемо на один крок ближче до відповіді на головне питання 12-го сезону битви. І дізнаємося, хто ж сильніший – чоловік-екстрасенс або жінка-ясновидиця? Еліно, скажіть, будь ласка, хто ви за професією? Врач-психіатр. Ну, якщо ви справді хороший психіатр, то маєте звертати увагу на деталі, так? Але у випробуванні з фотографією віртуальної дитини ми так від вас їх і не почули. І сьогодні ви маєте всі шанси покинути наш проєкт. Діларам, ви погано пройшли перше випробування нового сезону. Можливо, тому, що ви звикли перемагати і вирішили, що все тепер буде легко. Сподіваюся, ви вже придбали українські сувеніри для своїх рідних. Ні, ще поки не купила, тому що додому я не збираюся. Ну, якщо ви цього не зробили, не хвилюйтеся, у вас ще буде для цього час. Ілво, Журі вважає, що сьогодні ви повинні піти з проєкту переможницею. А що? Адже саме ви, одна з усіх екстрасенсів, відчули, що хлопчика на екрані в реальному житті не існує. Я вас вітаю. Браво. О, спасибо. І я вітаю жінок-ясновидець з першою маленькою перемогою. А тепер настав час дізнатися, чи буде ця перемога абсолютною. Увага на екран. Бенедикт показался мне экстрасенсом, который мог бы уже на этом этапе покинуть проект. Мне показалось очень странным рассуждение, что дух мертвого человека, фамилии которого на памятнике была неправильно указана одна буква, через много лет пришел и начал отомстить. Отомстил за это, да? Ой, кажется, я зря что-то сказала. У нас тут что-то падает. У нас все падает, срывается и отключается. Она где-то знак. Ты привыкай. Это не все доброе. Тут у нас битва. Битва – это другое. Это на войне, как на войне. И для когось з экстрасенсів сьогодні ця війна буде програна. Хто це буде? Чоловік чи жінка? Інгваре, у розслідуванні з померлою дівчинкою ваші результати невтішні. Бенедикте, ви називаєте себе нумерологом, але нумерологія – це точна наука. Яке відношення вона має до надзвичайних здібностей людини? Сергію, ви залишили випробування та не розповіли матері, чому вона чує голос своєї померлої дитини. Один з вас сьогодні має покинути проєкт. Бенедикте, мені прикро, але ви ще довго не побачите свою родину. Ви залишаєтеся. Інгваре та Сергію, битва сьогодні закінчиться не для вас, Інгваре, і не для вас, Сергію. Але що це означає? Кого члени журі обрали найслабшим екстрасенсом тижня? Можливо, ми дамо усім екстрасенсам іще один шанс. Ми тут зібрались, друзі, не для того, щоб
раздавать шансы. Мы не дадим им потом ни одной поблажки, но сегодня это нужно. Первого раза только по двум заданиям раз и уже сделать какой-то вывод. А вдруг мы в чем-то ошиблись? Ну что ж, в таком случае, дорогие экстрасенсы, ну, на этот раз я буду рад сообщить вам эту новость. Мы оставили всех. Позаду перший тиждень запеклої боротьби на битві екстрасенсів. Чоловіки проти жінок. Представниці слабкої статі святкують свою першу перемогу. За рішенням журі, всі ясновидці залишаються в Україні до наступної неділі. Чи зможуть чоловіки взяти реванш? Дивіться рівно за тиждень. У наступній програмі ви побачите. Екстрасенси з'ясовують, про кого говорять чоловіки та жінки на вулицях столиці. Мучача такий, ну, парна звізда. Возле нього є фантом какой-то, може бути, навіть не фантом, а енергоструктура. Цей чоловік однозначно пов'язаний з мафією. Просто я нікому і ніколи про це не розповідав. Прориваються крізь хащі з кактусів. Ох, чорт побери, а тут не пройти. Піднімають справжній бунт на кораблі. Тихо, тихо, Люба моя, ще не все позаду. Та потрапляють у павутиння під напругою. Просто Волочкова. Я б сказав, Волочкова віддихає. Такі паздесь. Перед тим, як робити подібні спитання, ви повинні знати, як екстрасенси взагалі контактують з електричним током.